походженням. Скажи мені своє відчуття. Зачем ти штатів? З твоїм 18-річчям. Ти на Женю. Я чуть старше. Це ти камеру купила собі? Чи це мій подарунок уже? Спасибо, ну не треба було так витрачатись, звісно. Ну, ти йдеш після мене. А чи ти так почервонів? Я просто фотку якраз от твою відкрив. Він просто вже стінчевий. Так, бачу, як ти з Яриком тут. І ще й кимось ти. З ким? Там тільки один Ярик. Ні, дівчина. Дивися, там були за Сташку, я бачу. Віндус, що це? Що це? Обступила. А воно даже вже. Як із цієї сторони будеш? Я тікаю. А, ну так. З днем народження ще раз. Щастя, здоров'я.